Отже, право інтелектуальної власності – це, звичайно, самостійна комплексна галузь права, що є сукупністю норм права, які регулюють суспільні відносини щодо створення об'єктів інтелектуальної власності. І, звичайно, не в ширшому розумінні, а означають закріплені законом права на результати інтелектуальної діяльності в різних галузях – промисловій, науковій, художній, виробничій та інших. Давайте з вами поговоримо про структурні елементи правовідносин у сфері інтелектуальної власності. Структурні елементи себе включають, звичайно, суб'єкти, об'єкти і зміст прав. Тут слід звернутися до Цивільного кодексу України. І згідно статті 421, суб'єктами права є творець або творці прав, це є і автори, виконавці, винахідник та інші суб'єкти, яким належать особисті немайнові і майнові права, згідно цього нашого закону. Давайте з вами поговоримо про об'єкти права інтелектуальної власності. Що ж вони в себе включають, що вони собі представляють? Звичайно, це вам відомо, що це і літературні, художні твори, і комп'ютерні програми, компіляції даних чи баз даних, твори ужиткового мистецтва, фонограми, відеограми, їх виконання. Звичайно, винаходи, корисні моделі, промислові зразки, наукові відкриття, топографії інтегральних мікросхем, рецензаторські пропозиції. Раніше було досить популярно ще за часів Радянського Союзу. Сорти рослин, породи тварин, комерційна таємниця, відомо вам такий вираз як ноу-хау, і комерційні фірмові найменування, торговельні марки, графічні зазначення. Ми трошечки пізніше повернемось до більшості з них і більш детально розглянемо, як вони захищаються в Україні і за кордоном, до якої інституту права вони відносяться, і, можливо, вам буде більше. Хочу тут зауважити, я вам в своїй презентації дати такі основи, можливо, хтось з вас більш цим ознайомлений, можливо, хтось вперше чує, але я думаю, варто усім трошечки нагадати і структурувати ці знання. Що не є об'єктами? Ну, як ви бачите на презентації, не є офіційні документи, ні закони, ні суди рішення, ні їх переклади. Не є об'єктами авторського права, тобто не можуть бути захищені і отримати права, не може отримати права одна людина. Державні символи і знаки, звичайно, і герби, і прапори, і грошові знаки, і інші державні символи. І твори народної творчості, фольклор. Що ж собою являють зміст прав інтелектуальної власності? Зміст прав становить немайнові права та майнові права. Це досить просто, але в той же час часто плутаються авторами, що вони мають право, що не мають. До майнових прав на відносяться. Будьте здорові, виключіть, будь ласка. Вибачте. Що до переліку майнових прав відноситься? Право на використання свого твору, право дозволене використання іншим особам, право перешкоджати неправильному використанню свого об'єкту права інтелектуальної власності. Що собою представляють особисті немайнові права? Особисті немайнові права, вони не несуть за собою економічного змісту, і належить творцеві або авторі незалежності від майнових прав. Тобто я тут хочу, щоб ви зрозуміли, що майнові права – це все, що стосується комерційної складової, тобто все, що про гроші, матеріальні, і немайнові –
Це не про гроші, це визнання людини творцем або автором, або винахідником якогось об'єкта права інтелектуальної власності. І немайнові права належать творцеві протягом всього життя автора чи творця. І ще, як згідно авторського права, ще 70 років після його смерті, тобто можуть передаватись у спадок. Спадкоємці також можуть користуватись немайновими правами. В той же час, коли майновими правами може володіти як автор, творець або винахідник, так і не автор, а той, хто придбав ці права. Що ж у нас належить до інтелектуальної власності в цілому? Є два таких інститути – це промислова власність і авторське суміжне право. Давайте далі розберемо, що ж у нас відноситься до промислової власності, що до авторських суміжних прав. Ми вже трошки раніше про це поговорили. Перед вами структура інститутів прав інтелектуальної власності. Тобто інститут права на об'єкти авторських прав і суміжних прав, інститут патентного права – це винаходи, корисні моделі, промислові зразки. До авторського права, так зазначу, тут відносяться літературні твори, комп'ютерні програми, музичні твори, суміжних прав, права виконавців, якихось музичних, наприклад, творів і так далі. Інститут права інтелектуальної власності на інші результати науково-технічної творчості включає в себе наукові відкриття, компонування інтегральних мікросхем, рац пропозицій, сорти рослин, породи тварин і права на комерційну таємницю. І інститут права на засоби індивідуалізації суб'єктів цивільного обороту включає в себе комерційні найменування, торгельні марки і географічні зазначення. Слід зазначити, що останні також відносяться до інституту промислової власності. Що ж собою являє патент на винахід? Тут ми вже поговоримо про захист інтелектуальних прав в Україні, розберемо, що у нас є патент, що є свідоцтво, як можна захищати себе, от, і що для цього треба вам зробити чи вашим колегам. Отже, патент на винахід – це виняткове право, або, можна сказати, охоронний документ на якийсь певний виріб або процес, або, або якісь нове виконання тієї чи іншої дії, тобто якесь нове технічне рішення, яке було запропоновано винахіднику. На нове технічне рішення. Слід зазначити, що в нашій країні є, часто кажуть, не патент на винахід, а в цілому кажуть патент. Слід зазначити, що у нашій країні є можливість отримання також патенту на корисну модель, яка є, в принципі, непоганою альтернативою патентування в цілому, і вона не вимагає такого детального аналізу, тобто експертизи умов патентоспроможності вашого технічного рішення. Тобто вона видається, раніше, як хто може пам'ятає, був такий деклараційний патент на винахід. Це, по суті, схожі поняття, патенти, скажімо так, тому що не проходить експертиза. Вона видається на страх і ризик заявника, а потім вже патентовладільця. От, і, але має ряд недоліків, тобто вона не несе такого повного захисту, як патент на винахід. Основна причина – тому, що не проходить повна експертиза, кваліфікаційна експертиза цього заявленого технічного рішення. Але вона також має місце бути, і слід відзначити, що багато наукових
науковці в нашій країні люблять користуватися цією альтернативою, подавати заявки. Вона отримується досить швидко, до півроку в Україні, в той же час, як патент на винахід може затягнутися отриманням і 3, 4, і 5 років. З моменту подання заявки до отримання патенту може бути пройти і 5, а раніше там 6-7 років було. От, і патент на винахід дійсний 20 років в нашій країні. Корисна модель 10 років. Тобто, бачите, є свої переваги, є свої недоліки, але це непогана альтернатива для того, щоб зафіксувати чи анонсувати про свої права на ринку. Давайте поговоримо коротко, що є об'єктом винаходу корисної моделі. Це, ми, як раніше вже зазначили, це може бути і продукт, пристрій, речовина, штам мікроорганізму, так далі, процес або спосіб, згідно законодавства, і нове застосування цього продукту чи процесу, чи способу. Що об'єктом винаходу чи корисної моделі не може бути? Сорти рослини, породи тварин, вони реєструються згідно окремо іншого законодавства. Біологічні в своїй основі процеси відтворення рослин та тварин, що відносяться не до біологічних, мікробіологічних процесів, топографії інтегральних мікросхем, результати художнього конструювання. Це не є об'єктами винаходу корисної моделі. Об'єктами винаходу корисної моделі можуть бути однакові продукти, тому це зазначено в дужечках, немає різниці. А є різниця тільки в процесі отримання і в значенні патенту, як я раніше зазначила. Ще хочу тут розказати вам, що патенти – це не тільки наукові відкриття, тому що часто до нас звертаються поодинокі такі замовники, щось вигадали і кажуть, як взагалі ми можемо захистити свої технічні рішення, адже у нас нічого такого немає, у нас немає наукового відкриття. Звичайно, коли люди думають про патенти, можливо, перша така асоціація, яка виникає, це щось таке справді велике, як електрична лампочка Едісона, яка ще була придумана в 1879 році. Або асоціація виникає з масштабними корпораціями, які вкладають досить великі кошти в свої наукові дослідження і розробки. Однак, я хочу тут сказати, що більшість патентів або патентів на винахід – це не є якісь фундаментальні наукові відкриття. Вони видаються на винаходи, які вносять якісь певні вдосконалення в уже існуючі винаходи. І патенти можна отримати в будь-якій галузі науки і техніки, починаючи від канцелярських скрепок до комп'ютерів. Наприклад, комп'ютер може бути пов'язаний з сотнями винахідів, які працюють слід, частіше слід захищати якусь окрему деталь чи частину цілого винаходу окремим патентом для більшого захисту і для того, щоб якщо ви потім якусь окрему деталь знову вдосконалите, ви зможете вже не в цілому комп'ютер захищати, якусь, ну, комп'ютер це як приклад, а якусь окрему частину, окрему деталь, окремий вузол якийсь чи зв'язок. Яким ще чином можна захистити свою нову розробку? Знаєте, іноді рекомендуємо навіть за доцільне зберігати свої новації як ноу-хау. Відомо вам вираз, як комерційні таємниці. Що, зокрема, вимагає прийняття достатніх заходів для дотримання конфіденційної інформації. Тобто не показувати усі вже винайдені вами моменти чи технічні рішення, чи якісь нюанси,
а зберігати на виробництві чи на вашій лабораторії, зберігати як комерційну таємницю. Це прописувати між співробітниками, між вашими партнерами, скажімо, про те, що є, це є ноу-хау, і до певних умов не розголошувати це. Або, якщо це, наприклад, працюють декілька підприємств, декілька лабораторій, то мати якийсь певний договір між ними і також прописувати, що оця частина, оця розробка є комерційною таємницею нашим ноу-хау. А згодом же, якщо це буде вимагати ринок чи ваші якісь потреби, то можна отримати і патент на винахід чи корисну модель. Також ще однією альтернативною стратегією захисту може бути розкриття винаходу. Така практика відома і називається захисна публікація. Тим самим ви гарантуєте місце винаходу в сфері суспільного надбання. Тобто воно буде захищено з вашим іменем, з вашим авторством. Однак тут слід продумати про використання цієї стратегії, оскільки якщо ви розкриваєте вже свій винахід до подання заявки на патент, ви себе обмежуєте можливості отримання патенту пізніше, оскільки одним із критеріїв патентоспроможності є новизна. Новизна, винахідницький рівень, промислова придатність. Це три критерії патентоспроможності, які має відповідати технічне рішення, ваше технічне рішення для отримання патенту України на винахід. Ну і переважно в більшості країн також. Давайте поговоримо про захист прав на товарний знак, логотип, назву. Це також досить популярний об'єкт інтелектуальної власності, який потребує окремого захисту і не завжди автори чи власники прав знають, слід реєструвати чи не слід. Ну, назва логотип – це те, що вперше споживач запам'ятовує, коли зустрічається з новим продуктом, з новою компанією. Тому, звичайно, зараз рекомендують маркетологи переважно створювати такі назви логотипи, щоб вони були досить гучними, цікавими, презентабельними, кольоровими і так далі. Тому що це буде вже якийсь гарант вашого пізнавання на ринку і те, що ваш бізнес або ваш продукт буде йти і бути відомим на ринку. Логотип, позначення, торговельна марка, знак для товарів, послуг. Хочу зазначити, що це все є одним і тим же за нашим логотипом. Перепрошую, торговельна марка, знак для товарів, послуг, торговий знак. Це все є одним і тим самим позначенням згідно нашого законодавства. На жаль, є всі три назви є, зустрічаються в законодавстві, тобто на сьогодні це коректно використовувати будь-яку з тих назв. Торговельна марка – це знак, за яким товари або послуги одних осіб відрізняються від товарів, послуг інших. Можуть бути і слова, і цифри, і зображені елементи, комбінація цих елементів, комбінація кольорів, навіть один колір може бути поданий як знак для товарів та послуг. Із останніх можу привести такий приклад. Наприклад, це до нас звернулася компанія Візер. Всі знають, що у них є свої кольори, це такі рожевий, фіолетовий, комбінація, або просто колір такий специфічно яскраво-рожевий, який компанія позиціонує як власниця цього кольору.
в нас ми подали дві заявки до Інституту інтелектуальної власності України, Укрпатенту, з проханням зареєструвати комбінацію кольорів фіолетовий, рожевий і просто рожевий. Для комбінації кольорів було вже видано позитивне рішення, ми отримали охоронний документ, а от для рожевого експертиза вважає, що він не стосується чи не асоціюється у споживачів з компанією Візер. До речі, буде цікаво після того, як я закінчу вебінар, послухати вашу думку. Відноситься це, чи асоціюється цей колір з компанією Візер чи ні. От. Але ми надали свої певні аргументи і наразі чекаємо рішення експертизи. Пізніше вам повідомлю, якщо буде цікаво. От, що, який ще досить відомий об'єкт, який може отримати охорону в Україні, але є певні законодавчі недоліки, над якими зараз працюють законодавці, законотворці, це промисловий зразок. Охорона надається промисловому зразку, що не суперечить публічному порядку, принципам гуманності, моралі, і основне, що це, що він є новим, тобто відповідає критерію спроможності, новий зні. Що може бути об'єктом промислового зразку? Малюнок, розфарбування, їх поєднання, зовнішній вигляд виробу, основне таке, комбінація якихось форм і виглядів, і які призначені для задоволення естетичних та ергономічних потреб. Що не може одержати правову охорону, це об'єкти архітектури, крім малих архітектурних форм, промислові, гідротехнічні та інші стаціонарні споруди, друкована продукція як така, об'єкти нестійкої форми з будь-яких рідких, газоподібних і інших речовин. Це не є об'єктом. Тобто, якщо ви можете якусь форму зазначити, то, будь ласка, можете подати заявку на отримання патенту на промисловий зразок. Тут слід поговорити ще про досить такий популярний об'єкт, для яким цікавляться автори, це об'єкти авторського права і чи потрібна реєстрація авторського права в Україні і взагалі в інших країнах. Перш за все, зазначу, реєстрація авторського права не є обов'язковою. Чому? Тому що автор визнається вже автором з моменту створення свого об'єкту авторського права. Тобто, як тільки написано книгу, автор або там певні якісь глави, це теж рахується, вже є автором літературного твору. Як тільки написано музичний твір, якусь музичну композицію, вже автор є. Для чого, в принципі, подається заявки на реєстрацію авторського права? Звичайно, є певні переваги. Реєстрація є доказом того, що на певну дату ви вже заявили про свої права чи створили даний об'єкт. В заяві про реєстрацію авторського права ви можете вказати навіть дату створення раніше, ну, і рік, і два, про створення свого авторського права, не дату, не показуючи, що це дата подання заяви до патентного відомства. Що ще? Це полегшує процес доведення авторства при якихось суперечках чи спорах. І, звичайно, полегшує процес переоформлення авторського права у спадок. Як ми вже говорили, автор може передати, вже після смерті авторське право, немайнові права передаються у спадок. Але знову зазначу, що реєстрація не є обов'язковою, хоча автори комп'ютерних програм, літературних, музичних творів дуже часто до нас звертаються за отриманням охоронного документу на свої об'єкти авторського права. І, в принципі,
багато з них використовують ці свої можливості, наприклад, при передачі майнових прав, залишаючи за собою немайнові, звичайно, або для інших якихось своїх потреб. В кожному випадку треба розглядати і дивитися, які переваги і недоліки отримання охоронного документу на об'єкт авторського права. В принципі, в нашій країні реєстрація авторського права не є таким чимось дуже дорогим задоволенням. Об'єкти промислової власності отримати охорону на них трошечки важче і дорожче. Тому своєю перевагою авторства можете скористатися і підкріпити свої права і охоронним документам. От приклади охоронних документів. Я хотіла вам показати, можливо, хтось вже з вас і мають якісь патенти на винаходи чи корисні моделі, патент на промисловий зразок, нижче авторського права свідоцтво і знак для товарів та послуг, торговельна марка, також свідоцтво отримується. Куди ми охоронні документи, ще буквально пару слів, що вони дають. Патент, свідоцтво – це охоронні документи, які видаються уповноваженим органом конкретної держави, діє на території цієї держави, в нашому випадку це України, і надає власнику певні юридичні права. Виключне право використовувати об'єкт за своїм розсудом, виключне право забороняти іншим використовувати свій зареєстрований об'єкт без дозволу. Можуть власники передавати право власності, майнові права. І власник охоронного документу має право надати дозвіл, ліцензію на використання зареєстрованого об'єкту, тобто підписати ліцензійний договір на використання. Куди ж ми подаємо наші вже є деякі питання, але я трошки пізніше відповім. Куди ж ми подаємо наші заявочки на охорону об'єктів інтелектуальної власності і буквально пару слів структура виконавчих органів інтелектуальної власності в Україні. Ми заявочки подаємо в Український інститут інтелектуальної власності, Укрпатент, на презентації зліва. Видає нам охоронні документи Міністерство розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства. Авторські права ще також опікується Українське агентство з авторських суміжних прав. І також ще у нас є державний офіс, національний офіс, організація Національний офіс інтелектуальної власності, який займається наразі питаннями моніторингу, реклами, просування нашої міністерства і Укрпатенту, ну, тобто такими загальними організаційними і презентаційними питаннями, скажімо так. Ще хочу буквально одне слово зазначити, що у нас вже створено Вищий суд з питань інтелектуальної власності в 17-му році, вже майже 3 роки, 2,5, але наразі він ще не працює. Не в багатьох країнах є такі суди, тобто, в принципі, Україні є чим пишатися з цього питання і сподіватися, що цей суд дуже скоро запрацює. І експерти, які проходили дуже важкі конкурси, експерти, я маю на увазі, і патентні повірні адвокати, і судді, які проходили конкурси, щоб бути суддями цього суда, вже в очікуванні і пропозиції, і очікуванні роботи в цьому суді. Однак є певні моменти, які не дозволяють наразі розпочати роботу і розпочати вирішення справ з інтелектуальної власності. Тобто вони зараз розглядаються в загальних судах або господарському суді.
Давайте перейдемо вже до захисту прав за кордоном. Розкажу про певні особливості, і потім вже перейдемо до безпосередньо питань ваших. Вже бачу, поступають вже питання в чат, тому після закінчення ми обов'язково все розглянемо. Які є основні міжнародні договори щодо захисту? Ви можете самостійно ознайомитись, я не буду про кожний договір детально розповідати, наразі в цьому немає потреби. Україна більшість із договорів ратифікувала, тобто підписала, і вони діють на нашій, в нашій країні. Тобто захист прав, якщо це регулюється якимось за виходом в іншу країну, регулюється цими міжнародними договорами або безпосередньо двосторонніми договорами. Ну, наприклад, у нас і досі дійсний договір з Російською Федерацією щодо можливості подання заявок українськими патентними повіреними безпосередньо в російське патентне відомство. Буквально пару слів можливості захисту при виході. І, звичайно, чи треба захищати свої права при виході з вашими продуктами за кордон. Мається на увазі, вашими продуктами, вашими новими технічними рішеннями, вашими продуктами з певними вже брендами в Україні, чи треба захищатись. Звичайно, якщо ви хочете бути повноцінними партнерами. Якщо ви хочете мати партнерські стосунки на рівні і бути захищеними, щоб не бігати відразу до якихось дорогих міжнародних юристів в той чи іншій країні, при виході за кордон, я б вам дуже радила подавати на реєстрацію і патенти, і торговельні марки, і промислові зразки. Яким це чином можна зробити? Є можливість подання національних заявок, тобто безпосередньо в патентне відомство тої чи іншої країни. Ну, наприклад, я хочу вести бізнес з Польщею. Я подаю заявку безпосередньо через патентну. Ну, обов'язково є міжнародні норми і у нас, і в інших країнах вони також застосовуються, подається, так, через патентну повірну, тобто спеціаліста в правах захисту інтелектуальної власності. Ви подаєте національну заявку, тобто безпосередньо звертаєтесь до патентного відомства. Також можливі варіанти регіональних процедур і міжнародних процедур. Що це таке? Регіональні, наприклад, є така регіональна процедура, євразійське відомство, євразійський патент, до якого входять більшість патентних відомств країн колишнього СНД, Україна не входить. І, можливо, подати одну заявочку, отримати євразійський патент з подальшою валідацією в інших країнах цього патенту. Валідацію – це, тобто, підтвердження. Або міжнародна процедура. Є міжнародна процедура, наприклад, заявка PCT, Patent Cooperation Treaty, яка дозволяє подання після національної заявки, тобто якщо, наприклад, український заявник хоче виходити на інші країни, подає в український патентний відомство, в Укрпатент заявочку, далі протягом 12 місяців строку пріоритету за міжнародними договорами згідно Паризької конвенції, подається міжнародна заявка в міжнародне патентне відомство за процедурою PCT. Patent Cooperation Treaty. І за певними строками, згідно цієї процедури, заявка потім підтверджується в тій чи іншій країні. PCT підписали також дуже багато країн, тому це один із зручних способів
захисту і подання заявки в більшості країн. Слід зазначити, що наразі міжнародного патенту немає. То нас часто звертаються такі замовники, кажуть, от мені десь сказали, є такий міжнародний патент. Ні, такого немає. Це, я зразу вам скажу, є міжнародні процедури, але це не значить, що все видається на всі країни один патент. Отже, є національні патенти в той чи іншій країні. Є, до речі, цікавий варіант ЄС-патент Європейського Союзу, тобто один патент на більшість, майже всі 27 країн, майже всі країни Європейського Союзу. Є, як варіант, євразійський патент для певних країн, які підписали цю угоду. Цікаво зазначити, що у наші, як я вам казала, вже наші науковці, в більшості науковці люблять подавати патенти на корисні моделі. Це швиденько, це затратно і так далі. І потім кажуть, ой, а ми хочемо вже і в іншу країну, якщо так швидко, як в Україні, ми хочемо і в іншу. Перш за все, корисна модель наразі є не у всіх країнах світу. 47 представлені на екрані, якщо хочете, можете ознайомитися. От, це перший момент. І, по-друге, звичайно, є певні нюанси захисту корисної моделі в тих країнах також. Не так можуть бути легко, як отримати в Україні. Все рівно якась є експертиза в деяких країнах, деяких є не на всі об'єкти. Наприклад, в Росії, Російській Федерації об'єктом корисної моделі, на відміну від України, може бути тільки пристрій. В Китаї, наприклад, нещодавно подавали заявку, отримали патент, то там проходить певна експертиза. Вона називається формальна, але також вимагалися деякі зміни у формулі винаходу, і не так просто, але ми отримали цей патент. От, тому завжди слід пам'ятати, що є якісь особливості, і при виході на міжнародні ринки ретельно готуватись до цього, не забувати про патентний захист як один із кроків, необхідних кроків перед тим, як ви вже домовитесь з вашими іноземними партнерами. Буквально ще пару слів про особливості захисту авторського права на прикладі США. Якщо в нашій країні, в Україні, можна захистити повний твір, опублікований, то там захищаються як опубліковані, так і не опубліковані твори. Згідно міжнародного законодавства, якщо у вас є захист в певній країні, в одній з країн Паризької конвенції або міжнародних договорів, якщо у вас є захист в тій країні, отриманий якийсь охоронний документ, то для іншої країни, саме для захисту авторського права, вам не потрібно отримувати повторну реєстрацію. Однак в Сполучених Штатах Америки рекомендують захищати, ну, так би мовити, повторно або робити цей захист безпосередньо в цій країні. Ну, тобто не те, що ми не довіряємо, але просимо вас зафіксувати свої права в нашому патентному відомстві окремо. Види захисту, ви бачите, літературні, музичні, драматичні, хореографічні, графічні та інші твори. Комп'ютерні програми як літературні твори захищаються. Не можуть захищені бути твори, які не зафіксовані в матеріальній формі. Імена, назви, короткі фрази, слогани, ідеї, процедури, методи, концепції і так далі. Ще в США передбачена так звана попередня реєстрація авторських прав. Наприклад, якщо ви тільки но щось ще не створили до кінця, а є чернетка недописаної програми або літературного твору, то така реєстрація можлива, і ви попередню таку реєстрацію отримаєте, а вже коли буде повний ваш твір,
ви додатково реєструєте і показуєте, що це було створено на основі тієї попередньої реєстрації об'єкта авторського права. Американські повірення наполягають на реєстрації авторського права безпосередньо в США. Це я вже вам говорила. Це, в принципі, коротко і все. Ще раз зазначу, що є така сторіночка популярна про інтелектуальну власність, де ми просто професійно і практично розповідаємо про можливості захисту, про ваші вигоди захисту, про те, які є новинки на українському ринку, на міжнародному ринку і в законодавстві, і в галузях технічних, різних галузей науки і техніки. Тож долучайтесь, будь ласка, це безкоштовно, буде безкоштовна консультація. І хочу зазначити, що ця можливість була створена цією нашою групою такої спеціалістів, і сторіночки, і подальшої роботи за допомогою Європейського інституту політики і безпосередньо такої програми, як CSEP. За що ми їм дуже вдячні, звичайно, нашим друзям, нашим колегам. Далі в мене представлено презентації законодавство спеціальне і загальне. Я не буду зупинятися, вже у нас трошечки часу пройшло. Я вам дякую за увагу щодо моєї розповіді. Якщо є якісь конкретні питання, будемо відповідати. Якщо вже бачу, що щось є, якщо є будуть питання по презентації, ми потім знову повернемо.